Вакансія «Наглядач замку» з'явилася у Великій Британії. Історична будівля 12 століття розташована на острові Сент-Майклз-Маунт. Дістатися туди можна лише човном під час припливу та прокладеною доріжкою під час відпливу. В одній частині замку досі мешкає родина першого власника, в іншій проводять екскурсії. В обов'язки офіцера входитиме охорона та щоденний обхід доступних для відвідувачів приміщень. Окрім того, наглядач повинен 5 ночей на тиждень проводити в будівлі. Дівлі.